Визначено учасників фінального відбору обласного конкурсу фестивалю обдарованої молоді «Прикарпатський зорепад». В Івано-Франківську на Надвірнянщину представлятимуть, на думку журі, кращі таланти району. Такий захід проходить на Прикарпатті вперше. Про півфінал зональних змагань у нашому наступному сюжеті. 4 листопада у Палаці культури Надвірнянського коледжу відбувся півфінал першого відкритого обласного конкурсу фестивалю обдарованої молоді «Прикарпатський зорепад». Захід стартував в області з 1 вересня з ініціативи директора агентства подій «Щасливі миті» Вікторії Семенович і за підтримки голови ОДА Михайла Вишивенюка, а триватиме до 25 листопада. Це відкритий культурно-мистецький захід, який проводиться раз на два роки у три етапи. Завданням фестивалю є підтримка талановитої молоді та дітей Прикарпаття. За словами організатора фестивалю Вікторії Семенович, велику увагу під час конкурсу журі зосереджують на головних критеріях – поведінка та вигляд на сцені, майстерність виконання, акторські здібності. Мабуть, з якимось певним досвідом до мене прийшло усвідомлення того, що ми на цій землі покликані з якоюсь певною місією. От, і якщо ми маємо можливість допомогти іншим, то цю можливість треба використати сповна. І наша ідея спрямована саме на те, щоб максимально підтримати, виявити і потім підтримувати наших молодих, юних талантів. Кожна дитина по-своєму обдарована, кожна дитина має таку скриночку, а наше завдання саме ту скриночку виявити і вже з тої скринички розпалювати або вогника в майбутньому і полум'я. Презентувати свої таланти змогли всі охочі віком від 8 до 35 років. Конкурсанти демонстрували свої таланти у хореографічному, вокальному, художньому та інструментальному жанрах. Цей фестиваль має десь своє таке обличчя і зайняв ту нішу, яка була не задіяна в культурі. Фактично, молоді таланти, обдарована молодь, яка була поза конкурсною програмою, і сьогодні вона мала одержала можливість показати себе на сцені. Можливо, це перший такий крок до того, щоб на наступний вже рік, чи коли буде продовжуватися фестиваль, наступні роки він вже буде мати більш широку географію, він буде мати більш підготовлений потенціал творчої молоді. Уже молодь наша буде мати саме цю палітру, буде більш насичено представляти на обласному рівні. Ми дуже раді, що цей конкурс відкрив для нас ті таланти, які в якійсь мірі були не були на сцені, ні на районній, ні на обласній. Можливо, із-за того, що десь були в житті склалися певні обставини, і вони не змогли себе проявити, а цей конкурс надав їм можливість вийти на сцену і заявити про свою творчу особистість. І ми дуже багато маємо таких прикладів по всій області. У півфіналі взяли участь учасники з Яремча, Богородчан та Надвірної. Про те, що надвірнянська земля славиться своїми талантами, свідчила кількість конкурсантів. Надвірнянці представили свій район танцями, співами, цирковими номерами, а також гуморесками. Було визначено учасників фестивалю, які представлятимуть свій район і місто у фіналі. Серед них – народні аматорські ансамблі танцю «Горянка та водограй», Віра Янцюк і Тетяна Семенишин, Христина Пилип'юк, Олексій Томин, Діана Петруняк, Іванна Насадюк та інші. Фінал та гала-концерт за участю зірок естради відбудеться 25 листопада в Івано-Франківській філармонії. У кожній номінації та кожній віковій групі буде визначено по 3 переможці. Серед них визначить володаря титулу «Талант Прикарпаття-2012». Переможці конкурсу фестивалю обдарованої молоді «Прикарпатський зорепад» впродовж 2012-2013 років відвідають з благодійними концертами районні будинки культури, дитячі будинки та школи-інтернати області.